Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось новинку від автоісторії. КО-520 на базі ЗІЛ-4333. Це асенізатор. Ось він тільки прийшов. Я його не розпаковував ще. На жаль, ця моделька не моя. Це мого колеги. Але вона прийшла до мене, потім я віддам йому. Ось така, так вона запакована. Бачите, як ще запакували, щоб при пересилці не пошкодилась вона. Ось тут ззаду фотографії ще тих модельок, які мають вийти в цій серії. Ось цікаві такі зіли. Зараз я його розпакую і ми його подивимось. Ось така цікава моделька. Це ЗІЛ-4333, вантажний автомобіль виробництва заводу імені Лихачова. Він прийшов на заміну 130-му ЗІЛу. В нього колісна база має 3,80 м. Ось на базі оцього зіла і цей асенізатор. Ось досить гарно зроблений. Кабіна металева, а все решта пластмасове. Ця бочка, цистерна, рама, все решта пластмасове. Так, всі детальки на кабіні, це ручечки, дверні, дзеркала, повороти. Ось тут якісь такі насадки ще є, люк на капоті, щітки лобового скла і вогні автопоїзда, це все окремі детальки, і фари, і повороти. Решітка радіатора також окрема деталька з прорізами видно. Там видно навіть радіатор через неї. Ось. Дуже гарно зроблено. Колісні диски також гарно зроблені з прорізами. Імітація болтів всіх, гвинтів. Шини гумові. З таким ось протектором. Тут імітація баку, бак суцільний і знизу має дно, все добре. Ось ззаду цистерна, тут шланг йде, тут ще запасний шланг. Ось стопи, окремі детальки, сектори профарбовані. Тут буцім імітація номерного знаку. Трохи скривлена. Ось ми вирівняли. Так. І тут захисна балка така замість бампера. Ось тут двигун для цистерни, щоб качав. Насос такий. Ось він тут. Та ручечка, що його вмикати, вимикати. Ось такі цікаво. Тут запаска висить. Знизу досить гарно пророблений. Так, є напис ЗІЛ-43. А тут пише 4331. КО-520. 1 до 43 масштаб Made in China. Знаю, на коробці пише 4333, а тут 4331. Певно, десь помилилися, не знаю де. Але це певно діл 4333, тому що в нього коротка колісна база. Ось, низ досить гарно пророблений, імітація двигуна,
передня балка, поперечна тяга кермова, кардан, задній міст, гарно все видно. Гальмівні камери повітряні, ресори, глушник є. Ось такий гарний ЗІЛ. Давайте його глянемо ближче. Сьогодні у нас на огляді була новинка від автоісторії КО-520 на базі ЗІЛ-4333. До зустрічі!